Новий Sony CyberShot. Тепер за допомогою функції зйомки панорами ви можете створити 3D-зображення. Новий Sony CyberShot. Знімай панораму у 3D. Sony. Всім привіт! В новому році мені хочеться побажати вам багато тепла, доброти, хорошого настроєння, щоб від ваших близьких вам приходила тільки любов. Ще вам большого здоров'я, багато-багато грошей і всього самого найкращого. Пока!